Більше про план перемоги України і готовність до нього з боку Заходу поговоримо з моїм гостем. Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт Центру об'єднана Україна. Сьогодні у нас в студії. Пане Ігорю, дуже радий вас бачити. Дякую, що прийшли. Вітаю вас навзаєм. Дякую. Пане Ігорю, отже, план перемоги готовий. Принаймні так заявив наш президент Володимир Зеленський. Як ви вважаєте, що буде в цьому плані? Ну, насправді, план перемоги або бачення перемоги, воно озвучувалося Україною давно. І воно зводилося передусім до тієї підтримки і тих кроків, на яких мав би наважитися, відповідно, Захід ще на початку повномасштабного вторгнення, ну і далі. Тому зараз, скоріше за все, мова йде про те, що ми зібрали основні компоненти, про які говорили. Вони стосуються військової, економічної, дипломатичної сфери, економічної в частині санкційного тиску, відповідно, на безпосередню країну-агресора, встановивши певні там дедлайни, як то кажуть, KPI, да, того, що ми можемо досягнути за умови того, що ми можемо відповідно отримати. Ми бачимо, що все ж таки залишається відкритим питанням, зокрема щодо санкційного тиску. Ми, ну, зараз новий склад вже Єврокомісії, він обговорює наступний пакет санкцій. Ми бачили, да, санкції з боку Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Канади. І бачили доволі дієві санкції, до яких, напевно, можна було вдатися і раніше. Тому набір ще точно залишається. Ми бачимо вже рішення Путіна з приводу розширення Збройних сил на 180 тисяч. Це означає, що, знову ж таки, ресурс у нього залишається, він продовжується, і очевидно, що ті дії, які здійснюються з точки зору впливу на Росію в обмеженні її ресурсів для продовження агресії, вони не дають, вочевидь, того ефекту, який має бути. Ну, це ще окреме рішення, там багато компонентів, але в цілому. Тому, вочевидь, якраз от про ці всі моменти, чіткі пояснення логіки наших дій і тих результатів, які ми очікуємо, як вони безпосередньо вплинуть на хід війни, як вони будуть впливати з нашої точки зору на дії, відповідно, Кремля, вони і містяться відповідно в цьому плані. Але я не думаю, що там є щось таке, як то кажуть, знаєте, про якісь вундервафи, яке от може кардинально, драматично змінити відповідно ситуацію. Тут скоріше йде про консолідацію, про концентрацію і чітке встановлення кінцевої мети. Тому що ті ж санкції, вони завжди мають мати конкретну мету. І мета, вона не може просто зводити до того, щоб обмежити можливості там Росії. Та? Тобто це чітко по конкретним сферам там, і так далі. І це стосується, відповідно, всіх інших компонентів і позицій. І завдання цього плану, напевно, не стільки переконати американського президента або донести до нього якусь інформацію, яку він не має, а скільки дати йому певне пояснення дій, які він може теж використати, апелюючи до свого народу і пояснюючи йому, чому його країна там витрачає ці ресурси і якого результату вони відповідно намагаються досягнути. Ти бачиш, це була одна з таких основоположних критик з боку республіканців, наприклад, які вимагали подібного плану. Вони це закладали в той пакет допомоги 60 мільярдів, який відповідно голосувався ще минулого року. Да, на початку вже, ну, на початку цього вже року, так. Тільки переконати президента Сполучених Штатів, адже, наскільки я розумію, що мирний план все-таки базується на формулі миру. І от, власне, не всі країни, які були на самітах, погоджувалися з тими чи іншими от пунктами. Можливо, це не тільки звернення до президента. Та треба не тільки президента Сполучених Штатів в чомусь переконати, а й інших теж? Ні, безумовно. Дивіться, ми говоримо в цілому про американський істеблішмент, про президента, оскільки саме він зараз може ухвалити ці відповідні рішення, і нам важлива позиція Сполучених Штатів Америки як лідера, на якого орієнтуються інші країни. Ми це теж неодноразово обговорювали всі в студії, ту ж саму Німеччину, її позицію і так далі. Тому для нас це важливо. Безумовно, апелювати треба до ширшого кола. Наскільки я розумію, напевно, будуть зустрічі з представниками різних політичних сил, з республіканцями, з демократами, буде згадувати Харріс, зустріч з українських представників з представниками, можливо, виборчого штабу Трампа. Всі ці моменти, вони будуть відбуватися, коли ми будемо доносити свою позицію і теж розкривати те, що можна розкривати в частині, відповідно, нашого плану. Щодо формули миру, це один лише з компонентів. Тобто ми все ж таки говоримо про багатогранну стратегію, в якій є військова компонента, і вона, напевно, є найважливішою зараз. Тому що на сьогоднішній день Російська Федерація, вона жодним чином не показує те, що вона готова говорити про реальний мир. Путін готовий говорити про те, щоб зберегти ті свої здобутки, які він, відповідно, сьогодні має. Для нього важлива там передишка, певний статус-кво, для нього важливо захід, наприклад, знов в мінський процес, в якому Україна була з 2014 року, який завершився повномасштабним вторгненням, але точно не призвів до якогось розв'язання, відповідно, ситуації. Для нього це важливо. Або Стамбульські угоди, які взагалі не мають ніякої сили. Ну, да, звичайно, які там обговорювалися в ситуації великої невизначеності, відповідно, для України. І коли ситуація була зрозуміло стабілізована, то зрозуміло, що ми виходили з своїх власних національних інтересів і з тієї програми «Максимум», яку ми ставимо. Тому питання дипломатичного характеру, вони залишаються, але ми хочемо говорити про справедливий мир. А Росія не хоче. Тому що треба робити? Посилити тиск на Російську Федерацію елементарними речами, про які ми теж дуже багато раз говорили. По-перше, це надати все необхідне озброєння Україні, які ми запитували і які, скажімо, лежать на столі відповідних політиків, мають ухвалити. Це потрібен дозвіл на використання західної зброї для далекобійних ударів вглиб російської, відповідно, території. Тим паче, що українська делегація вже возила і показувала, скажімо, ті об'єкти, по яким буде здійснюватися цей, відповідно, удар. Ну і далі, це військовий, і тоді ми можемо перейти до дипломатичного. Тобто зараз немає стимулів Російської Федерації, вона не хоче. Тобто слова Путіна про мир, вони насправді не про мир, а знову ж таки про те, щоб якось забезпечити можливість утримання тих позицій, які є у Російської Федерації зараз. Тому треба створювати важіль тиску. Тому оцей план перемоги України – це якраз про той важіль тиску, який може дати результат в тому, коли у Кремля на певному проміжку часу не буде кращих альтернатив, ніж входити в перемовлений процес і йти на певні поступки. Процитую Володимира Зеленського стосовно плану миру. Найголовніше – мати рішучість реалізувати план. До кого ці слова направлені? Ну, передусім, вочевидь, до нинішньої адміністрації. Можливо, до майбутньої адміністрації. Ну, звичайно, дивіться, безумовно, ми дуже вдячні Сполученим Штатам Америки за ту підтримку, допомогу фінансового характеру, військового, які вони дають. Але теж треба розуміти, що вони діють в своїй логіці. Вона нам може не подобатися, і вона нам не подобається до певної міри, але в них є своя логіка, яка якраз зводиться до керованої ескалації, підходу, про який Саліван неодноразово, відповідно, говорив. І це дуже обережний підхід. Ми виходимо з тих позицій, що Російська Федерація, вона може бути, на неї здійснювати вплив необхідно рішучими і силовими заходами, діями. А вони є, але вони є, знову ж таки, дуже розтягнуті в часі. Навіть зараз це рішення про далекобійні удари, воно буде запізнілим, насправді. Воно буде мати ефект, доволі серйозний ефект на протікання бойових дій, відповідно, в Україні, але вже там ефекту несподіванки його, вочевидь, не буде. Хоча це можна було організувати. Тому нерішучість вона є. Вона має своє пояснення з точки зору саме американських, відповідно, інтересів, але мені видається, що все ж таки це занадто обережний підхід, і Україна своїми діями показує, що ті червоні лінії, які малює той же Путін, він далеко не завжди готовий підкріплювати ці погрози реальними діями. Ситуація в Курській області це дуже яскраво показала. Як би він не намагався в себе всередині країни, використовуючи нав'яз, розповідати, що це ситуація, що там бігають терористи і так далі, але все одно це це захоплення, здійснення тимчасового ефективного контролю Збройними силами України частини території, відповідно, Російської Федерації. Тобто, якщо він так любить брязкати ядерною зброєю, може заглянути в доктрину і, напевно, він точно там, як мінімум, 2 пункти міг би побачити, до яких міг би апелювати. Але, вочевидь, він не готовий до цього через низку чинників. Це і питання впливу і позиції, відповідно, Китаю, це питання тієї відповіді, яку він може отримати, це може для нього погіршити ситуацію. Це зрозуміла ситуація, але ж він висловлює такі погрози, висловлював. Ну, вочевидь, вони спробують провести там ядерне навчання, наприклад, там, чи ще якісь речі. Нічого критичного, нормальної відповіді, відповідно, не було. Це теж певний сигнал, але все одно ця обережність, вона і надалі зберігається. Вона пов'язана, напевно, не стільки з тим, що страх є якийсь, а пов'язана з відсутністю відповіді на фундаментальне питання, яке не має Захід, не має Сполучені Штати Америки. Це як ставитися до Російської Федерації, що з нею в цілому, тобто робити. Або це дійсно та загроза, яку необхідно мінімізувати всякими зусиллями, формуючи відповідну коаліцію, альянси з європейськими партнерами, або в цілому використовуючи НАТО. Або це, ну, скажімо так, країна, з якою теоретично десь можна домовитися і використати її як інструмент в обмеженні гегемонії Китаю. Ну, тобто позиції можуть бути такими, і ми можемо ще, можливо, накидати деякі варіанти. От відсутність цієї фундаментальної відповіді, вона і обумовлює дуже велику варіативність і інкрементальність, покроковість тих рішень, які ухвалює Сполучені Штати Америки і Захід в цілому, які дає можливість Російській Федерації дуже швидко пристосовуватися, адаптовуватися. І, звичайно, тоді вона не отримує серйозного удару і обмеження в частині своїх ресурсів для продовження агресії. Ну, в цій системі ми зараз і перебуваємо. Наступного тижня можуть бути прийняті дуже важливі рішення в Сполучених Штатах. Більше ми зараз дізнаємося у Дмитра Анопченка і потім про це поговоримо. Отже, у Нью-Йорку фінальні приготування до високого тижня Генеральної асамблеї. Часу, коли ООН збере світових лідерів, прем'єр-міністрів і президентів країн. Перші учасники прибувають вже завтра. Підтверджена і участь української делегації та Володимира Зеленського. За цим візитом стежитиме наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він має всі подробиці. Дмитре, вітаю тебе. Отже, що заплановано і наскільки фокус буде на Україні? Саш, якщо говорити про фокус, то щоб не бути голослівним, я запитав про це людину, погодьтеся, яка добре про це знає, маю інформацію з перших рук посла Сполучених Штатів при ООН Лінду Томас-Грінфілд, ну і якраз від неї почув, що наступного ООНівського тижня вона очікує і певних зрушень по Україні, це цитата, ну і очікує, прогнозує, що українському питанню присвятять дуже багато часу. Щодо української делегації, то з міркувань безпеки, оскільки в ній перші особи країни, що воює, програма, детальна програма розклад не розголошуватиметься до останнього моменту, тобто про прибуття української делегації президента Зеленського повідомлять лише в той момент, коли президентський літак приземлиться в нью-йоркському JFK. Але пані посол, відповідаючи на моє запитання, на цьому етапі вважає можливим і підтвердити персональну участь президента Зеленського у заходах ООНівського тижня, ну і проанонсувати частину заходів, де він теж особисто братиме участь. Послухайте. Наступного тижня ми плануємо зосередити увагу на ситуації в Україні. Ми скликали спеціальне засідання Ради безпеки 24 числа. Президент Зеленський буде у Нью-Йорку. Відбудеться низка двосторонніх зустрічей, присвячених Україні. Наша мета – зберегти українське питання серед пріоритетів порядку денного. Неспровокована війна Росії проти України триває, і Москва не докладає жодних зусиль, щоб її закінчити. А це в їхніх силах. Це справді так закінчити цю війну, вивести свої війська з України. Окрім спеціального засідання Радбезу з українського питання, нагадаю, за даними пані Лінди, це буде 24 числа. Те, про що ми можемо говорити, це відкрита частина, яку підтверджує секретаріат ООН. Це 2 великі виступи президента з ООНівської трибуни, ну і під час саміту майбутнього. Це новий формат, який з'являється тільки цього року, ну і саме для участі в цьому саміті світові лідери, президенти, прем'єри прибувають на кілька днів раніше. Також можна сказати, що це, в принципі, місце, де збираються сильні світу. Цього не тільки для того, щоб виступити з ООНівської трибуни, але і здебільшого для того, щоб поспілкуватися один з одним, оскільки всі вже будуть в одному місті в один і той самий час. В програмі лідерів і 5, і 7, і до 9, до 10 двосторонніх зустрічей буквально щодня. Буде їх багато і у президента Зеленського, і традиційно. Традиційно всі хотіли би, всі направляють заявки для того, щоб поговорити із президентом Байденом. Радник президента з національної безпеки Джейк Саліван підтверджував зустріч Байдена і Зеленського, яка планується. Наймовірніше, це буде в такому форматі остання вже розмова Байдена і Зеленського за президентства, за нинішньої адміністрації американської. І для України важливо, дуже важливо, за ці 3 місяці, поки ця адміністрація є чинною, отримати максимальний результат. І ось як ці заплановані переговори коментують у Білому домі. Послухайте. Байден багато разів зустрічався з Зеленським, і ми неймовірно вражені мужністю українців. Ми зібрали коаліцію понад 50 країн. Ви бачили беззаперечну підтримку Америки. І це те, що ви продовжите відчувати і зараз. Зеленський неодноразово говорив, що він хотів би зустрітися не тільки із Байденом, але й з 2 головними кандидатами в президенти, із Трампом і Харріс. Станом на зараз, я з'ясовував в апараті Білого дому, поки що там інформують, що Камала пропустить ООНівський тиждень, тобто її не буде в Нью-Йорку, країну представлятиме Байден. Але у Вашингтоні, я процитую відповідь, яку отримав, вона має намір провести зустрічі із іноземними лідерами. Тобто це максимум, що кажуть зараз публічно, але Джон Кірбі зробив напередодні дуже такий прозорий натяк стосовно можливості цієї зустрічі. Давайте послухаємо дослівно, що він сказав. Ви ж знаєте, що Гарріс зустрічалася із Зеленським під час кількох заходів. Знаю, що вони спілкуються телефоном, тому у мене немає сумнівів. Якщо буде найменша можливість, і вони обидва зможуть провести нову зустріч, то вони її проведуть. Погодьтеся, більш ніж прозорий натяк. Якщо повернутися до подій Генеральної асамблеї, то Україна досить давно, досить серйозно, потужно наполягає на реформі самої ООН, на реформі Радбезу, і на тому, щоб обмежити максимально Росію. Під час цієї Генеральної асамблеї, під час Високого тижня якраз теж про це йдеться, оскільки російське вето в Радбезі просто часто блокує його роботу. І тут напередодні президент Фінляндії запропонував виключити Росію з Ради безпеки. Він сказав, буду цитувати: "Приєднає свій голос до закликів до реформи Об'єднаних Націй, коли на наступному тижні буде обговорюватися склад Ради безпеки організації, і вважає", тут знову цитата цікава, "будь-який член організації, який веде незаконну війну, подібну до тієї, яку Росія веде зараз в Україні, повинен бути відсторонений". І я теж попросив це прокоментувати американських дипломатів. Послухайте, як пані посол Грінфілд це коментує. "Це тема, яку постійно порушують українці. Росія є постійним членом Ради безпеки, яка напала на свого сусіда, атакувала всі цінності статуту ООН. Тож, оскільки Москва так вчиняє, я добре розумію, чому інші держави ставлять під сумнів можливість її членства у Раді безпеки". Посол сказала мені, я спеціально перепитав, що поки не знайома з українськими пропозиціями, а нагадаю, Україна, Міністерство закордонних справ звернулися до ООН з проханням моніторити ситуацію в контрольованих Україною районах Курської області Росії, щоб підтримати дотримання міжнародного права. Але з величезною вірогідністю це питання теж буде обговорюватися під час високих дебатів в Нью-Йорку. І до старту цих дебатів, а з початку саміту майбутнього, залишаються буквально лічені дні. І знаєте, поділюся тим, що чую в кулуарах, поділюся особистим враженням. Є чітке враження, що, скоріш за все, все не обмежиться тільки виступами, дебатами, але і буде конкретика. Колеги, Київ. Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко з останніми новинами щодо можливого візиту президента Зеленського до США на асамблею ООН. Нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт Центру об'єднана Україна. Пане Ігорю, Дмитро каже, що з кулуарів зрозуміло, що буде багато дискусій і буде багато конкретики. Про яку конкретику взагалі може йти мова і з ким наш президент Володимир Зеленський може зустрітися на полях Генасамблеї ООН для того, щоб, власне, була ця конкретика? слово «багато» Дмитро не вживав, але конкретику він сказав. Яка може бути конкретика? Передусім, це, вочевидь, питання дозволу використовувати західну зброю по території Російської Федерації, тобто наносити далекобійні, відповідно, удари. Ми мали приїзд Блінкіна і Лемі, відповідно, в Київ. Це питання обговорювалося, потім були витоки в пресу, де говорилося про те, що начебто Британія вже надала дозвіл, ну, а Сполучені Штати Америки, вони там ще мають якісь певні дискусії. Ну, але, типу, Британія, вона публічно про це не буде наголошувати. Тому, вочевидь, одна з найголовніших зустрічей, вона має відбутися з Байденом саме, тобто з тим президентом, який ще буде перебувати в Білому домі до початку наступного року, як мінімум, попри те, що вибори в листопаді, але вся процедура, вона буде, входження нового президента займати відповідний час. Плюс у Байдена все ж таки це завершення його політичної кар'єри в цілому, не просто каденції президента. Ну і є таке певне вікно можливості, що все ж таки може він наважитися на більш рішучі дії. Але знову ж таки вони дуже все будуть прораховувати, оскільки є особливості політичного циклу – це вибори. Вибори складні для самої країни Сполучених Штатів Америки. Є розкол суспільний, і він поглиблюється з кожними виборами. І зараз про примирення казати зарано. Плюс кандидати мають невеличкий відрив. І тому, знову ж таки, ситуація, вона доволі така невизначена. Тому будь-яке рішення, в тому числі, або передусім, пов'язане з якимось гарячим питанням, до якого привернута увага, в тому числі американських виборів, вони будуть активно прораховувати, як на них будуть реагувати. Ми бачили, да, що у Харріс там були ролики, пов'язані з позицією по війні в Україні. Це, напевно, показує, що все ж таки вони вважають, що це питання може бути певним переможним для них. Але після того був напад, ну, нападом його, до речі, не кваліфікують, так, але потенційна, певна, загроза для Трампа. Ну і там теж було намагання з боку особливо Російської Федерації, тобто ПСО, активно прив'язати там Україну за позицію самого цього американця, що є, звичайно, намаганням щось на глобус натягнути, як мінімум. Тому, тобто тут є багато сенситивних моментів, але передусім, я думаю, що президент, він орієнтується, звичайно, на плідну роботу з американським колегою і відповідними рішеннями з боку США як лідера Західного світу, в тому, що він підтвердив, знову ж таки, своє лідерство і щоб визначив більш чітку позицію щодо Російської Федерації. Ну, безумовно, зустрічі з британцями, окей, з європейськими колегами так само, тому що ми бачимо теж певне провисання участі в цих всіх питаннях з боку тих же французів, наприклад. Ну, зрозуміло, знову ж таки, вони пережили вибори, доволі складні, формують, відповідно, уряд, там є свої теж, відповідно, складнощі, але позиція Франції нам важлива з огляду на ті попередні заяви, які робив Макрон. Ну, німці так само, в них свої проблеми, місцеві вибори і результати в Східній Німеччині навряд чи їх можуть сильно там радувати. Тому всі ці будь-які зустрічі, вони будуть важливі. Ми треба, ну, цілком нам, для нас зрозуміло, що рішення Радбезу, воно, його не буде. Тобто в даному випадку ООН – це не засіб розв'язання проблем, а це виключно майданчик, де можна зустрітися і в двосторонньому такому порядку обговорити і, можливо, вийти на якісь рішення. А це майданчик для того, щоб представити суспільству мирний план? Я не знаю, чи буде президент говорити відкрито зараз про мирний план, не знаючи 100%, яка буде реакція Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що цей план, він був озвучений в тому чи іншому вигляді і Блінкіну. Можливо, навіть був переданий на узгодження певних позицій. Ну, так зазвичай робляться. Будь-які рішення, вони готуються завчасно. Але, знову ж таки, 100% говорити про те, що є рішення, що США там готові піти, ну, щось вони відкинули, щось прийняли і так далі, ну, поки що дуже складно. Ну, немає зрозумілості, немає якоїсь відповідних заяв, немає навіть зрозумілості в тому, чи буде США готові публічно говорити про рішення надавати дозвіл. Чи взагалі вони будуть воліти не піднімати це питання, чи ще щось. Ну, звичайно, в Україні є багато питань, які будуть піднімати президент Зеленський, я думаю, під час свого виступу. Це питання вступу України в НАТО і отримання, нарешті, запрошення. Бодай в такому вигляді, да? Це і питання в цілому... Будемо просити чи наполягати? Ні, ну наполягати, знаєте, ми як будемо піднімати це питання. Сама форма, да, вона має значення, але теж ми повинні розуміти і внутрішню динаміку, і відсутність консенсусу самого НАТО. Але якщо ми не будемо про це говорити, піднімати це питання, ну тоді воно і не буде обговорюватися. Тобто, зрозуміло, що зараз до цього рішення вони в цілому не готові, але буде дати якісь сигнали, можливо, важливі з точки зору протидії тим рішенням і діям з боку Російської Федерації. Ну, це можливо було б відповідно і логічно. Тому більше зараз ситуації невизначеності, ніж визначеності. Ми знаємо адженду, да, яка буде обговорюватися, але ми до кінця не впевнені, я принаймні точно, в тому, наскільки є рівень рішучості Заходу високим. Саме на ситуації зараз, зважаючи, знову ж таки, на купу чинників, зокрема, про які ми говорили, це питання виборчого процесу. От, про складність виборів і вибору. Давайте поговоримо далі, але про вибори в Німеччині. Але спочатку невеликий матеріал. Мільйонер, політичний ворог Ангели Меркель та прихильник надання Україні далекобійних таурісів. Німецький блок ХДС, ХСС визначився, хто кине виклик Олафу Шольцу на наступних парламентських виборах. У разі перемоги політичної сили канцлером стане Фрідріх Мерц. Що це за політик і чого чекати від нього Україні? Тетяна Логунова з'ясовувала. Рішення ухвалене. На наступні парламентські вибори християнських демократів поведе Фрідріх Мерц. І найімовірніше, якщо політичні настрої німців стрімко не зміняться, саме він стане новим канцлером країни. Кандидатуру Мерца підтримали навіть його потенційні суперники по блоку ХДС-ХСС, зокрема прем'єр Баварії Маркус Зедер. Якщо коротко, канцлерське питання вирішено. Це буде Фрідріх Мерц. Ми йдемо на вибори з твердим наміром знову взяти на себе відповідальність за керівництво нашою країною. Ми хочемо політику, яка виведе Німеччину вперед, дозволить їй розвиватися та дасть нам привід знову пишатися державою. На цей шанс Фрідріх Мерц чекав кілька десятиліть. У велику політику він прийшов ще на початку 90-х. Юристові із заможної родини пророкували велике майбутнє. Але після завершення ери Гельмута Коля Мерца обійшла і вижила із владних кабінетів тиха і скромна Ангела Меркель. Він пішов у бізнес і заробив мільйони, щоб знову повернутися, коли стало зрозуміло. Меркель зібралася на політичну пенсію. Партію Мерц очолив наприкінці 2021-го, після поразки християнських демократів на виборах у Бундестаг. Я знаю, що нас чекає, і знаю, що це означає для мене особисто, але я приймаю результати голосування членів партійного з'їзду. Якщо Фрідріх Мерц стане канцлером, українських біженців у Німеччині можуть чекати неприємні сюрпризи. ХДС виступає за скорочення соціальних пільг українцям, які досі не влаштувалися на роботу. А ось військова підтримка України не зміниться і, можливо, навіть посилиться. Саме християнські демократи, наприклад, уже рік вимагають від уряду передати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Це питання вони тричі виносили на розгляд парламенту. Україні необхідно озброєння. Колеги з урядової коаліції, я прошу кожного з вас підтримати наше подання і нарешті змусити уряд передати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Завадити Мерцу стати канцлером його основні конкуренти, соціал-демократи, навряд чи зможуть. Рейтинги партії істотно впали. Олаф Шольц посідає останні сходинки рейтингу симпатій виборців. У лавах есдеків уже лунають заклики замінити його на міністра оборони Бориса Пісторіуса. Це найулюбленіший політик країни і має більше шансів виграти вибори. Шольц до такого не готовий. У нас дуже згуртована партія. Ми сповнені рішучості йти разом на вибори і перемагати. Я знову балотуватимуся на посаду канцлера. Коли відбудуться вибори, сказати важко. За планом, вони через рік. Та у політичному Берліні мало хто вірить, що непопулярний уряд Олафа Шольца досидить до кінця своєї каденції. Тетяна Логунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Гість нашої студії сьогодні Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт Центру об'єднана Україна. Пане Ігорю, у Шольца є шанси зберегти своє місце? Ну, вкрай малі, насправді, тому що коаліція не популярна. Сам Шольц не популярний канцлер. Так, вони намагаються якось зіграти на контрасті з альтернативою для відповідної Німеччини. Там вони на мітинги разом якось ходили, щоб, ну, скажімо, протистояти, здобути собі відповідні якісь дивіденди. Але, вочевидь, все ж таки Шольц, він, ну, скажімо так, багато в чому був послідовником Меркель. А політика Меркель, вона часто зводилася до того, щоб лишній раз не піднімати ті питання, які є складними. Тобто вони намагалися їх відкласти, давайте пізніше, давайте наступному уряду, давайте займемося ось цим, давайте так будемо рухатися і так далі. Вони мають такі накопичувальні ефекти, зокрема, те підняття правих, праворадикальних політичних сил, які є зараз. Ну, я б не казав, що воно там катастрофічне або драматичне, але, ну, все одно воно має під собою підґрунтя і є динаміка відповідно зростання. Це теж наслідок якраз відсутності вирішення тих таких важливих нагальних питань в частині економічного розвитку, в частині тих наслідків, які має Німеччина і німецький бізнес в частині цього зеленого переходу, Green Deal її, відповідно, реалізації, ну і так далі. З іншого боку, у Шольца є і свої позитиви. Вони швидко змогли переорієнтуватися, наприклад, і зменшити певні шоки для самої Німеччини в частині енергоресурсів, які, зокрема, вони отримували з Російської Федерації. Ну, напевно, це теж можна поставити в заслугу. Але, тим не менше, є запит на зміну і запит на те, щоб вирішувати серйозні питання. А Шольц – це той політик і канцлер, який, йдучи на вибори, апелював, основа його політичної пропозиції – це було питання легалайзу, тобто легалізації легких наркотиків, і питання спрощення отримання громадянства Німеччини в землях. Ось те, що з чим він йшов, а ми бачимо ті виклики, які він зараз стикнувся, і, ну, вочевидь, тут є багато нюансів. І загалом у нас відбувається багато в чому зміщення центру європейського, цього політичного спектру. Це ми бачили вже у Франції. Ну, Макрон, скажімо так, знайшов певне рішення, яке зараз могло відтягнути ці процеси. А це ж саме відбувається і в Німеччині. І чи є у Шольца відповідь і якийсь певний козир в рукаві, коли б він міг показати, що він може зберегти там цей центр і повернути собі підтримку, ну, це виглядає зараз доволі так, не те, що фантастично, але вкрай маловірогідно. А історія стосовно зменшення соцвиплат українцям, ну, насправді, мені здається, що тут мова йде не тільки про українців, тому що я коли спілкуюся зі своїми друзями з Німеччини, вони кажуть, що, як ви сказали, це ще політика Меркель, коли всіх німців обклали високими податками для того, щоб утримувати всіх біженців не тільки з України, а й з інших країн, які там переїжджали. От наскільки ця історія спрацює зі зменшенням цих соціальних виплат і зі збільшенням, навпаки, військової допомоги Україні? Ну, спрацює на кого, розумієте? Треба розуміти адресата таких дій. На виборців. Ну, на виборців, звичайно, що зменшення витрат на мігрантів, а збільшення витрат на там соціальні виплати, там на медичну сферу чи там освіти, ну, буде позитивно сприйматися самими виборцями. Зрозуміло, що українські мігранти, вони ж не мають права голоса в Німеччині, навряд чи вони є тим електоратом, на кого вони будуть орієнтуватися. В той же час, якщо ми говоримо про ХДС, ХСС, вони демонструють розуміння загрозливості з боку Російської Федерації. Так само вони розуміють загрозу з боку праворадикальних політичних сил як альтернатива для Німеччини. І вони розуміють, що теж тут мають бути більш рішучий підход. В той же час вони розуміють і нагальність, важливість цілому міграційного питання. Тому що, як не було, розв'язання його, ну, не було на столі. Ну, тобто це все просто відтягується, вони намагаються якось його підладнати, десь там діри залатати, щоб не було якогось там вибуху, але в цілому кардинального рішення, яку політику далі сповідувати. Це чи дійсно політика умовно продовження мультикультуралізму, чи це все ж таки трошечки інший підхід, який зважає і на соціальні настрої, і в цілому на зміну структуру, і, можливо, тут мають бути доволі чіткі правила гри для мігрантів і вибір певної селекції, наприклад, розумієте? Тут це складне питання, я не маю на нього відповіді. І я розумію, що... Тільки час покаже. Звичайно. І самі німецькі політики, вони до кінця теж не знають відповіді на це питання. Вони бачать виклики, але не розуміють до кінця, як їм треба буде діяти. Тому, ну, з іншого боку, треба розуміти, що питання допомоги України в Німеччині є багато проросійських настроїв, особливо Східна Німеччина. Ми ж бачимо, про що говорить альтернатива для Німеччини, ті виборці, які, відповідно, її підтримують в частині того, що треба сідати за стіл перемовин, треба домовлятися, йти на поступки і все таке інше. З іншого боку, є інша частина Німеччини, і вона, ну, напевно, більша навіть за тих прихильників альтернативи для Німеччини, які виступають за підтримку України і її допомоги. Тому тут треба дивитися на соціологію, але підхід, бачите, він зважений. З одного боку, ми зменшуємо фінансування саме, відповідно, мігрантів, але в той же час ми розуміємо, що Україна має вистояти і зупинити агресію Російської Федерації. Я хотів з вами поговорити про ультраправі і ультраліві сили, але, на жаль, наш час добігає кінця. Про це обов'язково поговоримо наступного разу. Дуже вам вдячний за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Дякую вам. Будемо раді вас бачити ще. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт Центру об'єднана Україна.